в супермаркеті «Гіпо». Відвідували з Максимом його рік тому. Не трогайте оператора руками. Овочі. В цьому супермаркеті вони просто жахливі. Дивіться. Ані солоденького, ані молочного, ані екзотичного, навіть борщу ви в цьому супермаркеті не зварите. Дізнаємося, що ж змінилося за цей час. Що ми бачимо? До 31.07.2018. Навіть до 13-го, да? Тобто вже полгода просрочки. Ну, і жду. Максима, яка шкода може бути від того, що ми будемо користуватися цією побутовою хімією і вона просрочена? Во-первых, втрачає качественні характеристики, а во-вторых, непонятний побочний ефект. Доброго дня. Добрий. Хотим у вас подробпродукти купити, он видите, какой у вас урожай. Сразу. По визуально я определяю, що він просрочений вже. Сделан 14.11.18 года. Срок реализации 45 дней. То есть до 1 января где-то это можно было кушать. Но его продают. Ось ці копчено-солоні продукти вживати можна, за умови, що вам нададуть інформацію про виробника, дату виготовлення і термін зберігання. Але, на жаль... Доброго дня, а можна якусь інформацію про ті рибки дізнатися, термін зберігання і скільки вони вже там знаходяться? Ви мене чуєте? Не чую, я роботу. Так, а я по роботі вас запитую, ви можете мені пояснити? І ви скажете, а ви заборні лісти ведете на м'ясо? Нету. А это брокеражный журнал у него, вам надо заборные у вас есть или нету? Какие? У нас нету, у нас у мясника, он нам только выносит. Так быть не должно в данном случае, они утверждают, что где-то есть, но только не у них. С яйцами в цьому супермаркете взагалі жах. Яйца сделаны 20-12. Срок таких яиц в таком температурном режиме, вот видите, 20-12. 20-12. Сегодня уже 18, ну, срок реализации 25 дней. То есть сегодня уже пошел как минимум 29 день. То есть яйца просрочены на 4 дня. Отож, вони всі прострочені, на деяких коробках взагалі немає дат. Ти говорить о том, що поставить любую дату, которую необходимо покупати. Угу. Так, ну що, беремо разом із собою. Ще окремий вопрос к этим вот яйцам. І взагалі, чи можна теж ми маємо мати якусь по них інформацію? Ми не знаємо, що вони. Приходить великий ящик 360 яиць. Угу. І от з кожного ящика по 360, вони повинні носити 360 і маркировку оставлять, наскільки свіжі яйця. Покупатель должен понимать, стався этим яйцам один день ще жити, два. А ще яйця в такому вигляді продаватися не можуть. Це може спричинити таке захворювання, як сальмонельоз. Найголовніший продукт в нашому візку сьогодні сир. І ось чому. Смотри, видиш? Слухайте, явно пліснява. Ось вона є, друзі. Да. Ну от і все. Сир должен був бути списан, а він буде продан покупателем. І думаєте, він один? Майже на кожному шматку грибок. Він небезпечний для нашого здоров'я. Побочний ефект цих всіх грибків – це мікотоксин. Мікотоксин веде до пищевого отравлення. Имейте в виду, мікотоксин не вибиває з температури, якщо ви думаєте, а плесень є. Я його там поджарю, все буде клас. Клас. Нічого цього не буде. Да. Причина цього – інструменти, якими нарізають продукти в цьому магазині. Їх просто не чистять і не миють. Чоловік закінчив технологічний процес, він все должен, обязан помити і положити чисто. Угу. Он этого не сделал. Отже, в цьому супермаркеті все залишилося, як і було рік тому. Єдине, що змінилося – ціни.